Новий сезон. У новому сезоні я став ще сексуальнішим. Не вірите? О, пацан, а де ти ходиш? Чи ти прогулюєш? Потім, пожалуйста, не плач, що я не навчив тебе секретної методики зваблювання чік за допомогою пташиного танцю. Дивіться «Громаду», другий сезон на НЛО ТВ. І самі все побачите. «Громада» – новий сезон з 8 лютого. НЛО ТВ заряджає.